Світлана живе у мікрорайоні Острів. Жінка страждає на алергію на пилок амброзії. Близько 6 років. Пігулки, говорить, їй не допомагають. З кожним роком все гірше. Доходило до кашлю і температури. Свербить у носі, поднебіння, язик, горло, вуха, запалені очі. Усе це починається десь у липні і майже до жовтня. Залежить від погоди. Амброзія усюди, особливо дорогою до гідропарку. Помітила, коли виїжджаю на природу і поруч кущі амброзії мене накриває. Заходжу у дім або туди, де її немає, відразу легше. Коли виходжу тут на зупинку, то починаю чхати. У нас на острові ОСББ косять, а ось там, де місто має, майже ніхто не косить. З алергією доньки бореться постійно, говорить Олена. Атопічний дерматит, нежить, сльози течуть. В принципі, у 90% дітей майданчику є такий нежить алергічний. Липень у нас – це просто розпал. Амброзію вже косили разів зо два на території, за яку відповідає ОСББ. Люди придбали косарку, говорить голова ОСББ «Берег-5» Віктор Тоцький. Ми витрачаємо паливо, ліску, якісь свічки, періодично розхідний матеріал. І це китайська, недорога, до 2000 їх повно на ринку зараз. І вона в нас вже працює 4 роки. І ми самі викошуємо. В залежності вже від території, від складності, буває, що десь місцями є запущені ділянки, і тому косарі просять трошки більшу суму. У нас у місті є багато ділянок, за які ніхто не відповідає. І міська влада чомусь забуває наводити лад на цих ділянках, викошувати траву. І саме на них амброзії дуже багато. Валентина Катериненко на алергію не страждає, але постійно бореться з бур'яном. Більйо вішаємо ми з'їзд, де амброзія. Ми тут білизну вішаємо, якраз де амброзія. Ми не дамо їй вирости і стараємось виривати з корінням. Виходжу, бачу і повністю вириваю. Пік цвітіння амброзії припадає на період з 10 по 20 серпня. Через кліматичні зміни воно триватиме приблизно до кінця жовтня. Пилок амброзії та полинний вітер розносить на 100 кілометрів. Пилок цих рослин містить 9 білкових сполук, які викликають алергічні реакції, розказала лікарка Інна Мельниченко. Основні симптоми алергії – це чхання, закладений ніс, нежить, свербіж у носі та очах, першіння в горлі. При недостатньому лікуванні чи його відсутності виникає пилковий бронхіт і навіть бронхіальна астма. У час цвітіння трав ми проводимо медикаментозне лікування, взимку проводимо алерген-специфічну імунотерапію, яка спрямована на вироблення в організмі антитіл, які допоможуть пацієнту у сезон цвітіння почуватись набагато краще. Місяць тому у Херсоні вирішили боротися з амброзією біологічним препаратом на основі природних мінералів. Проєкт цей – пілотний. Випробовувати ефективність препарату планують на 12 гектарах, визначених спеціалістами, розказав виконувач обов'язків директора департаменту міського господарства. Проникає в її коріння і знешкоджує таким чином. Уже на сьогодні планується провести торги. Є у нас два комунальних підприємства, які будуть працювати в напрямку роботи з цим препаратом. Це комунальне підприємство «Парки Херсона» і комунальне підприємство «Гарантія». А поки, як сказав Віталій Лисенко, щоб запобігти поширенню амброзії у місті, частіше косять траву. Оксана Хлєвус, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.